в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрилася 4-та персональна виставка Любові Лішки, котра має файну поетичну назву «Мелодія нитки». Майстриня не є професіоналом, а й бо її роботи вишиті дуже філігранно. З високим мастерством Люба передає картини, вишиті шовком, а серветки, сакральні образи створюють красні композиції. Більше є 30 картин, ікон, пейзажів, натюрмортів можу видіти на виставці. Та й той не дивина, що на відкриття виставки прийшли многі чистовані гості, поклонники творчості майстрині. Сьогодні у виставковому залі нашого музею відкривається персональна виставка вишитих робіт майстрині Любові Лішки, майстрині з міста Ужгорода. І з нею, як і з багатьма іншими майстринями різних жанрів декоративно-прикладного мистецтва, наш музей співпрацює вже багато років. Пам'ятаємо ще одну із перших виставок пані Любові, яка відбулася в нашому музеї у 2008 році. Знаємо, що перша її персональна виставка відбулася у сусідньому нашому краєзнавчому музеї. Нещодавно, буквально в цьому році, мав змогу брати участь у відкритті персональної виставки пані Любові у місті Львові в музеї вишитих ікон імені Блажайовського. Як тоді, так і тепер пересвідчуюся в тому, що пані Любов дійсно зберігає ті народні традиції вишивання, зокрема і техніки вишивання, які були традиційні для нашого краю. Це хрестик. Згодом уже трохи пізніший період з'являється техніка двосторонньої гладі у різних її варіаціях. Це і двостороння, одностороння, лічильна гладь, гладь за контуром малюнка. Вражають своїм сюжетом, філософським змістом картини, вишиті на релігійну тематику пані Любов'ю. Сьогоднішня її виставка в порівнянні із львівською, вона є більш репрезентативною, вона представляє на розсуд поціновувачів народного мистецтва більшу кількість своїх власних робіт, і ми маємо змогу проаналізувати для себе, порівняти і ще раз пересвідчитися в тому, що пані Любов Лішка є вишивальниця різностороння. Тобто тематика її робіт не зациклюється на якійсь певній ділянці, чи та релігійна тематика, чи портрет, пейзаж. Вона намагається всеосяжно охопити і через оті прості матеріали, через нитку, граючися з кольором, вона прагне показати любов до рідного краю, любов до природи, в цілому до своєї роботи. Знаємо, що пані Любов є за своєю освітою інженер-будівельник, але вже майже близько 30 років працює у жанрі вишивки, і сьогоднішня виставка є яскравим прикладом того, що її творчий доробок є надзвичайно великий і вартим того, щоб його презентувати і показувати, доносити до широких мас. Єдиниця – це трудяга, яких мало є. Я отут сидів і прикидував, скільки годин, років потрібно на те, щоб усе це вишити. Мені здається, піраміду простіше збудувати. Згадується Павло Грабовський, з раннього ранку до пізньої ніченьки, голкою денно верти. І от навертіла майстриня стільки, що очі зараз розбігаються, причому у найрізноманітніших жанрах, найрізноманітніших техніках і стилях. За моєю спиною вишита ікона, є і в дусі, всім нам добре відомого отця Блажайовського, є і багато інших стилістик. І не дуже вкладається, як все це одна людина може переходити від одного до іншого. Ну, безперечно, ікона Сергія Радонежського, і з зрозумілих причин у мене найтепліше ставлення до цього святого, він найближчий мені. Якщо ж глянути на інші ікони, на інші сюжети і жанри, я стояв перед, скажімо, вишивкою гладдю. Ну, я сам людина страшенно терпляча, вмію довго чекати, вичікувати роками, десятиліттями. Але дивлячись на оцей, скажімо, палестинський пейзаж, я зрозумів, у мене би терпіння не вистачило. Це настільки тонка філігранна робота, мікроскопічна, так. А особливий респект, звичайно, за оці подушки, серветки, скатертини. Це от настільки стильно, вишукано, автентично, як казав Попандополо, душа згортається, потім знову загортається від цього усього. Це дуже
цікава, різноманітна виставка із багатьма сильними такими речами, які варто було побачити. Ваші роботи дійсно є надзвичайними. Вони віють таким теплом, таким затишком. Вони є високопрофесійні і високохудожні, що не успівши пройти до кінця, не можеш відвести погляд з однієї роботи, щоб перейти на іншу. Я, звичайно, бажаю вам ще довго працювати в цьому напрямку. Бажаю вам творчого натхнення на подальше створення своїх робіт. Так, велика обширна тема сакральна. У нас є тематика і світська тематика, і тематика народного мистецтва. Бо бачимо і Гуцула, і Гуцулку, бачимо ваші картини, які відображають і зиму, і весну, і на побутову таку тематику. Сьогодні це перевершило всі мої сподівання. Я не очікувала, що під час останньої вишивки Любомир не встигла так багато напрацювати. Ну, це оці всі чудові народні горянські, як нам розказувала на роботі, подушки, серветки. Це те, чим родиться справжня закарпатська господиня кожна, і що є кожному в домі. І це дійсно ті елементи, вишиваючи які людина торкається своєї душі. Тому що традиція наших предків – це є наша душа. Дорожчого за це немає нічого, кожної людини вважає. І особливо подякую Іванівні за те, що вона так гарно донесла, зберегла це і показала, і відтворила. Любов Лішка свою виставку назвала «Мелодія нитки», бо кожен раз, коли вона сідає з голку за полотно, включає класичну музику, котра дає їй вдохновення творити. Ікона – це образ, як втілення Бога живого в іконі. До ікони звертаємося з нашими проханнями про допомогу. Це як втілення Бога живого в іконі. Я так його бачу там. Ікони різні, все залежить від молитви. Яка молитва мені більше до душі припала, таку ікону я вишиваю. Недавно я вишила ікону «Мати невстоючої помощі». У молитвеннику є така молитва, і є у мене вишита ікона. Є ікона «Покров». Так само ми звертаємося до Пресвятої Діви, щоб покрила нас своїм амофором. І такий смисл молитви. До Ісуса звертаємося. Це самий наш такий захисник в житті, який нам допомагає жити, де можемо взяти пораду, захист. Свята сім'я, є у мене ікона «Свята сім'я». Ну, свята сім'я не треба багато пояснювати, тому що всі хочуть мати таку сім'ю вдома, щоб жили в злагоді, щоб був добробут у домі. Ця ікона напоминає нам про святу сім'ю і про те, як би ми мали черпати з неї все добре для своєї сім'ї, для свого життя. Які маєте відчуття кожен раз, коли берете голку з ниткою, біле полотно? Ну, перед тим, як я беру іголку, нитку, я собі створюю в уяві якийсь образ або якийсь орнамент, що я буду вишивати. Картину, або природу, або людину. Це вже залежить від того, на той момент, коли я созріла до якогось творчого передання на полотно, тоді я вибираю собі полотно, яке мені треба, чи білого кольору, чи бежевого. У мене є і на чорному фоні вишиті картини. Вишиваю з того образу, з тої уяви або схеми. Багато картин у мене вишиті схеми, які я там або купляю в магазині, або в журналі, або прочитаю якесь оповідання, якийсь вірш і з того вишию ікони. А відчуття яке має? А відчуття таке, щоб творити щось створити для людей, щоб порадувати їх хорошим образом, щоб, дивлячись на цю картину, щоб в них були так само хороші емоції, щоб радість їм передавалася.
Може, вони щось знайдуть в цій картині для себе, яке вони шукали, може, не могли знайти, а тут картина їм передала. Як думаєте, яке значення має молитва? Ну, молитва має велике значення, бо вона людину заспокоює, вона береже її внутрішній світ. В молитві ми і самі себе виражаємо. Ми шукаємо такі молитви в молитвенниках і на службі в церкві, які нам саме більше до душі підходять, які відображають наш внутрішній світ і покращують наше життя. Ну, в принципі, нічого випадкового нема. Коли приходить нам та молитва, значить вона нам необхідна. І які тоді відчуття? Чи були у вас такі випадки? Були у мене такі випадки, я давно прочитала в книжці, якщо де тебе хрестили, в якій церкві, якщо тебе щось тяжке на душі, або тобі треба до чогось підійти, тоді треба йти в ту церкву, де тебе хрестили, там твоє якби початок, якби зв'язок з молитвою. І були такі випадки в мене в житті, що я не могла щось рішити, і тоді йшла в церкву, хрестили мене в Радванській церкві, я йшла туди з молитвою, з таким смиренням, і в мене ці справи йшли краще. Любов Лішка у февруарі презентувала свої роботи у Львівському музеї вишитої ікони Дмитра Блажаївського. Це єдиний музей на Україні, в котрому є більше 300 вишитих картин. Майстриня представила вишиті ікони. В лютому місяці цього року запросили мене у Львів на виставку в музей вишитої ікони отця Дмитра Блажайовського. Це один музей на Україні, єдиний музей на Україні. В цьому музеї більше 300 картин вишитих, дуже гарні картини, вони вишиті гобеленом. І я там зробила виставку вишитих ікон. Було там 16 ікон. Потім природу я туди взяла і один такий великодній набір соняшників. І натюрморти. У мене є тут дві нові картини натюрморти, то я там представила. Виставка була з 2 лютого по 20. Дуже приємно вражена, просто дійсно, як кажуть, дух захоплює, тому що я сама вишиваю і сама є і критиком, і глядачем. Отак співпало, але мене тішить те, що ми не похожі ні по тематиці, ні по роботах, і це дуже вражає, тому що маєш в кого вчитися, щось піддивитися, можливо, щось і вкрасти собі. Ця абстракція, тут абстрактні такі картини, вона вроді нібито Люба сама малює їх, потім їх вишиває, от в чому цінність. Тому що і схеми, я вважаю, може хоч хто. Але якщо ви душу не вкладете, картина не буде дивитися, хоч би не знаю, яка вона була гарна. Якщо вона не дихає вашими думками, цим усім. Я поки лежу, вишиваю, бо я лежу, вишиваю, поки лежиш, вишиваєш, і там вже розмовляєш і наперед знаю, а кому я подарю і що я зроблю з цією картиною. Так що вишивати може любий, я кажу, але ви попробуйте в одну картину 9 тисяч хрестиків всунути. От стільки, це адський труд, це просто неймовірно важко, болять руки, спина, руки мерзнуть. Встаєш, робиш якусь зарядку, рухаєшся і знову. Це такий фанатизм, це такий просто запой. Різні жанри маєте. Що найбільше до душі? Саме більше я вишивати люблю ікони. Вони мені саме більше до душі і дуже добре вони вдаються. Природу вишиваю. Такі салфетки, набори, як тут є подушки, скатерті. Це я вишиваю, щоб прикрасити вдома свою оселю, свої кімнати, спальню, вітальні, хол. Є у мене тут і святкові такі набори, як на Великодня, щоб красивий стіл був, щоб були салфетки, щоб був рушничок на корзинку красивий вишитий в церкву, посвятити Пасху, подушечка, стрічечка. Це вже такий як комплект. Цим ми прикрашимо нашу кімнату, де ми ранком приходить чоловік, там син, внуки приходять з церкви, посвятили ми Пасху, сідаємо і красиво прибрана в нас кухня, гарненько сідаємо за стіл і святкуємо. Як думаєте, вишивка має енергетику? Має енергетику вишивка, тому що коли я вишиваю,
який у мене настрій, яка в мене на душі який спокій, доброта, радість, вона така і передається в вишивку. Передається так само і на картини, і на салфетки, на все, що вишивається. І потім вона випромінює. Картини випромінюють ту саму доброту, яку закладено в них. Передають, хто дивиться на них. Ви не пробували вишивати вбрання? Вбрання ні, не пробувала вишивати. Одяг я не вишиваю поки що. Ну, попробувала тепер рушники вишивати. Мене колежанка мені розказала, які правила, як треба вишивати лічильним крестиком, орнамент. Ну, тут я прочитала багато літератури, які якраз в нашій Ужгородській долині, які орнаменти використовують на весілля, на крестити дітей, потім для каравая, для хліба з сіллю, який рушник має бути. Значення має все. Довжина рушника, ширина рушника, який там орнамент закладений, що там на ньому відображено. А наприклад? Ну, наприклад, весільний рушник має бути чим довший, щоб було довге і щасливе життя в пари молодої. Ширина також має значення рушника. Потім орнамент має значення. На цьому рушнику мають бути вишитий такий орнамент, або рослинний, або геометричний, який відповідає тій місцевості, де та пара народилася, де вона живе, які там звичаї, які обичаї, які обряди. Цікаво. А ви вишивали рушник для свого сина? Ні, рушник я для сина не вишивала, рушник вишивала невістка. Вона сама вишила рушник, і вони, коли вінчалися, на рушник ставали. Сама вона вишивала, я бачила, що вона його вишиває. Передаєте свою майстерність вже в невістці? Так, невістка теж навчилася вишивати. В неї є і вишиті іконки, і Пресвятої Богородиці є ангел-хранитель для внуків. Квіти вишиває в вазонах. Має декілька вже картин вишитих. Має і для кімнати, для вітальні такі в такому грецькому стилі вишиті картини. Я дуже-дуже горжуся, що я проживаю з ними, з свекром і свекрухою, що я бачу все, як вона творить. Це просто неймовірно. Коли вона вишиває ікони, в цей час вона постійно молиться. У нас так спокійніше тоді в хаті, і вона дуже зосереджена на цьому. Коли вона вишиває якісь пейзажі, вона черпає натхнення в саду. Вона така дуже-дуже готується до цих робіт. І я думаю, що енергетично це дуже відчутно, що кожна її робота – це не просто по схемі вишита, крім того, що є дуже багато авторських робіт, а що це таке до глибини душі воно таке все продумане і відчуте, і так тільки передано ниткою, її баченням того, як вона бачить або цю ікону, або пейзаж, або це може бути портрет. Крім того, вона теж навчила вишивати мене. Звичайно, я далеко не вишиваю так гарно, як вона, але ось початки, дитячі якісь картинки для діток. Старша моя донечка так само вишиває, її навчила бабуся. І я хочу дуже-дуже подякувати долі, що вона звела мене з такою людиною, яка так може надихати так само інших до творіння, до того, що можна бачити стільки прекрасного в житті і можна вміти його передасти. Наша закарпатська творчість чим особлива? Ну, особлива тими традиціями, які передалися нам. Особлива і орнаментом, і зображенням, і тою тканиною, в яку ткали колись на станках. Зараз вона продається в магазинах, ну вже не на станках її тчуть, а привозять. Така як фабрична, але воно так само є домашнє полотно, ткане домашнє полотно, на якому вишивають. І рушник на домашньому тканому полотні для пари молодої рахується в нас самий дорогий, самий такий. Що треба для того, щоб все-таки наші традиції і вишивки, і ткацтво збереглися? Ну, треба наше молоде покоління ознайомлювати і вчити їх, розказувати їм
про наші традиції. Оцей музей, наш Закарпатський музей народної архітектури і побуту, він якраз і створений на тих традиціях, які живуть не тільки в Ужгороді, в Ужгородській долині, в Ужгородському районі, а всього Закарпаття. Якщо молоді люди будуть приходити на майстер-класи, тут в цьому музеї багато роблять майстер-класів, будуть ознайомлюватися, вчитися вишивки, тоді воно буде передаватися з покоління в покоління. Можна і в школах її вчити. От моя внучка на уроки праці, я їй теж даю матеріал, нитки, вони там шиють. Хто вас навчив? Вишивала моя тітка, то вона вишивала гобеленом, то перше, що я попробувала вишивати гобеленом. Потім дивилася, як другі вишивають, на роботі багато жінок вишивали орнаментами, крестиком. Я потім пробувала крестиком вишивати. Подобалося мені дуже картини вишивати. Я картини маю і гобеленом вишиті, і хрестиком, і художньою гладдю, шовком вишиті. І з журналів так само, різні передачі, телевізор. Тепер це інтернет є, тепер нема такого, що не можна навчитися, чого людина хоче. Якщо в неї є до цього бажання, то вона може все знайти. І в книжкових магазинах, і в інтернеті, і будь-де. І на виставках, і в музеях. Тим більше, що в музеї зберегли ще ці старі костюми, рушники, подушки. Потім я бачила і салфетки. Тут в Ужгородському цьому музеї різні є хатки, і різні там є вишиті набори, вироби. А ще скажіть мені, будь ласка, ви копіюєте чи ви все-таки додаєте щось своє? Наприклад, салфетки, я такі набори роблю для вітальні, для хола. Я беру орнамент, а вже що мені треба, це я все сама вже собі розкреслюю, виглажу тканину, спочатку її випру добре, виглажу і на ній вже роблю геометрично, розміщаю, що мені треба, чи для стола, чи для тумбочки, чи якогось журнального столика. Прикрасити диван подушками, це вже я сама собі комбіную все. Тільки беру за основу якийсь орнамент. Що необхідно для того, аби жінка була щасливою? Щоб була щасливою жінка, щоб була щасливою, треба, щоб вона мала такий внутрішній спокійний свій світ, в якому вона задоволена тим, що її ззовні окружає. Ви щаслива і чому? Я щаслива, тому що в мене завжди є якась мрія, до якої я маю дойти, якесь бажання, до чого я йду. Я завжди собі ставлю якусь задачу, якийсь план, який я маю зробити, чи в домашніх справах, чи на роботі. По вишивкам так само. Літом я мало вишиваю, в основному я вишиваю осінню і зимою. То я все собі намічаю, яку картину вишию, чи салфетки, чи який комплект, я вже зарані собі все підготовлю. І прийде осінь, роботи вже так менше, тільки на роботу і тоді вишиваю. А літом що робите? А літом живу я в частному будинку, літом маю сад, огород. І літом жарко, хочеться десь у відпуск піти, то там вже не будеш вишивати. А коли вдома вже осінню, спокійненько, то вже краще вишивати. А ви газдуєте? Що на газдівстві маєте? А на газдівстві маю невеличкий огородик, маю сад невеликий, маю пару курочок. І таке газдівство невелике. Будиночок, яким треба теж дивитися, все держати в порядку. Таке захоплення що вам дає? Я люблю квіти, люблю, щоб було красиво біля будинку, щоб все цвіло, щоб все радувалося. Це таке моє захоплення. Вишивка і сад-огород. Клумбочки красиві з квітами. Це теж приносить радість, коли йдеш біля будинку, а там у тебе квітуть квіти, вже маєш з того радість. Це таке захоплення в мене. Два такі великі захоплення – вишивка і сад-огород.
Мої батьки теж жили в частному будинку, вони так само займалися садом, огородом. Може, це із дитинства мені передалося. Земля очищає? Очищає земля. Ну, я люблю в землі попорпатися. І коли ми щось робимо в землі з чоловіком, там син, невістка, всі там гуртом, чи там щось садимо, збираємо урожай, потім траву косимо, то нам весело. Кожна робота пані Любові – це хвиля чувств, які наповнюють майстрині. Це енергія, котра переповнює її, і вона з радістю ділиться з нами через вишиті роботи.